Всім привіт! З вами, як завжди, Падон. Ми продовжуємо мовитися гру тронів. Гра тронів. Ігри престолів. Коротше, ви зрозуміли, оця штука. І, як я вже попереджував, я не фанат цієї серії, тому, можливо, я нічого тут не тямлю, але все ж подивимося, що тут твориться. Мені цікаво, просто Telltale вміють робити ігри, і мені цікаво, що вони зробили з цієї невідомої мені історії, чи вони зробили таку історію, яка може мені сподобатись. Давайте подивимося. Отож, землі Форестерів. Це, я так розумію, тих чуваків, яким я був їхнім зброєносцем, чи щось таке. Це у нас епізод перший, називається він якось там «Залізні з льоду». Свині класні. Загалом, графіку трішки покращили, наскільки я розумію, порівняно з іншими забавками від Telltale. Ух ти, мишка рухається без моєї допомоги. Я її поставив на цьому місці, пройшов. Опа. Це як трьохвимірна мишка. Клас, мені подобається. Тільки єдине, що трошки незручно, я її керу... Опа. Невже це кров? Чому я зразу не побачив її? Дякую, що пояснив, капітан, очевидність. Я думав, це кетчуп розлитий. Свіжа кров. А бігати я можу? О, да, можу. Ну, тобто, shift стандартно, пришвидшення... Стоп, там, здається, камінь був якийсь. Верніться назад, там камінь був. Камінь був! Ти мені на камінь не дозволив додатися. Клас, і більше я не подивлюсь на камінь. Отже, стандартний етап в іграх Telltale – це дослідження, як ви бачите. Ми зараз маємо подивитися, ух ти, перевернута телега. Колісниця хай буде. Я уявлення не маю, як перекласти гарно. О, ні, це твого батька. Але ти ж мав шукати Дункана, свого дядька. Що за болтуни? А, я мав йти вже. Так. Значить, вони вбили, напевно, мого батька, так? Ні, вони свинку вбили, клас. Дуже гарно. Ей, мудаки. Привіт. Move along, boy. There's nothing for you here. Father, I said move on. Так, там мій батько. І що ж я би зробив в реальному житті? Втік, правильно, але в цьому житті я нереальний. Я дістаю величезний меч дворучний, який мені не по зубах. Та, це... Get off my land. This is Bolton land now, boy. Lord Bolton is the new warden of the North. Боже, вже третя якась сім'я. Ті Форестери, якісь Фреї і Болтони. Я цього не запам'ятаю, нафіг воно мені треба. I reckon he like a proper lordly sword like that. Ні, навряд. Так. Ух ти, я спарував, чи як це називається? Парірування. Блін, треба було дістати пушку, а не меч. Ні, не забереш. Знаєш чому? Бо він магічний. Ага, він твій забирай. Попробуй забери. О, оце я розумію, залізні яйця. 3, 2, 1, я херачу. Клас. Не вийде в мене нічого, напевно. Вони в обладунках, я без. І він взагалі нічого не... Клас. Хе-хе-хе, да. О, вила. Що ж, те, що мені... Вила чи сокира? Вила класна. Зброя. Що ж, давай голову йому. Його же ж мечем. А, ні, не вийшло. І... Клас! Оце мені подобається. Та кинув би вже в мене спис, реально. Що вони тако повільно йдуть? Це не круто. Ну давай. Оп. Як бик тупий, який біжить наперед просто. І що я зараз роблю? Він не міг просто проштрикнути мені голову в той момент? Ну, добре, допустимо, що не міг, тому що меч дворучний, він все-таки дуже важкий. Ну, давай, на. Ах, боже, моє коліно. Швидко куди-небудь, що-небудь зробити. Є. Ріж.
I have a family. They'll never survive. А в мене, Вася, нема сім'ї, га? Піпець. I have no quarrel with you. I was only following. Вали нахрен звідси. Ненавиджу таких людей. Thank you. Угу, і зараз, якщо ти за спини мене попробуєш завалити, то тобі труба. А, ні, втік. Lord Whitehill will see you hang for this. Що за Whitehill? О, боже. Щойно ж були якісь інакші вже. That much I promise. Ріж по колінах свині. Ой, коню. Пафос. Що ж, біжимо врятувати свого батька, якого вже не врятуєш. Клас. Чи його просто побили? Ну та ясно, що Вася, це ж я. Ну, Гарет. Що з нею? Її вкрали? І? О боже, клас. Але... Ясно. Ну, зато одного ми проштрикнули точно. Інший втік і, надіюсь, більше не вернеться. А якщо вернеться, Вася... Та ти тільки що вже їх не вбив, чувак. Клас. Що ж, друзі, це була друга серія. Я жартую. Так, я такий жартівник. Ха-ха-ха. Йдемо далі. Залізний... Отой. Пагорб. Я згадав слово. Я класний. Ха-ха. Коротше, чувак з проштрикненим коліном валить. О, боже, це ж Гарет, чувак, якого знають всі. Ну добре, допустимо, що це якесь королівське покої або ще якась лажа. Як вони мене впізнали? Таких же ж, як я, там мільйони. Так, це мій Дуглас, дядько. Я запіздився. Вони були мертві. Bring the maester. Meet us in the great hall. Quickly. Гра, ага, я думав, гра зависла. Так часто збереження і перехід на інші локації? Це що, якась порно? А, ні. У 2 солдата Уайтхіла, так, треба запам'ятати. Форестери, якісь там Фреї, Уайтхіли. І якийсь Болтон. They killed my family. And for what? My sister, she was only 8 years old. Капець. This never would have happened with the Starks in power. Що за Старки? It's unimaginable, unacceptable. You have my condolences. Thank you, Maester. Дякую. The blade cut deep, but I should be able to save your leg. Та ясно, що спасеш. Боже, це ж гра. Your justice was swift. Some will call it vengeance. No doubt the Whitehills will claim it was murder. It was your family. I can't say I would have done any different than you. Ну от. The Whitehills won't see it that way. Коротше, в мене не було вибору. I had no choice but to defend myself. Of course. And we can't let the Whitehills just walk all over us. These maggots ought to help prevent infection. Які лічинки? Що ти... Hold the wound open for me, would you? Ти серйозно, мужик, да? Зараз мені личинок якихось накинеш туди. Смакота. Дякую. Древня медицина. Ой, це вам не коників з гівна ліпити, боже мій. To lose the lord of the house and the eldest son through such a despicable act of treachery and betrayal. Greater houses than ours have fallen in times such as this. The late Lord Forrester was a good man, and poor Roderick, a serious man, but he would have made a good lord. The future of this house is in Lord Ethan's hands now, although he is young and altogether unprepared to lead. Right. This might hurt a bit. Hold this for me, will you? Ні, дякую, не хочу. I understand from your uncle that Lord Forrester saved your life. Ну, може бути. Rather odd, though, that he chose to save you, his squire, and not his son Roderick. Бо Родрик вже був мертвий. Not that Roderick couldn't handle himself. He was as good with a sword as any man I've seen.
It's unfortunate the Citadel doesn't train maesters in the art of warcraft. Оу, стоп. Gave me a message to deliver. A Точно, message? я і забув. About what? Я What тобі did не he tell скажу. Get my uncle. I was told only to tell him. Your uncle? I see. Must be rather important. Точно, точно, да, точно. Lady Forrester will be here any moment now. Давай. I'd like you to walk for me first, to see if you can put any weight on that leg. Ти диви, як новенький, боже. За секунду, от як личинки чудотворні. Don't stop now. It's better to let the blood circulate. Які ви розумні в ті часи були. Іду гляну на цю срань. Місце лорда. Можливо, це моє колись місце буде. Подивитись на вікно. Як цікаво. Бла-бла-бла. Коротше, не подобається мені отакі от місця, як тут. Я би ніколи не жив в місці, де за дворим. Такі... Та, рощі, які... Коротше, за дверем... за вікнами, во. За вікнами. Рощі ростуть. Це дуже неприємно. В будь-який момент всякі вовки нападуть, всяка якась срань, коротше. Це моє, можливо, фобії дивні. Темного Белен глянем. І зараз тут, напевно, фанатам буде прикольно, тому що вони, напевно, впізнають всіх, а я тут нікого не знаю. Вау, то це ж Леді Форестер! О, боже! Вау! Яка симпатична! Було добре до нього. О, боже! Ой-ой, то це ж Міра! Бла-бла-бла! Бла-бла-бла-бла-бла! О, боже, це ж оцей чувак! It was an honor to squire for him. Gregor the Good. Його Грегор звати? Roderick. Чот я не Was our запам'ятав. best warrior by far. Але вмер найшвидше. О, це ти? Ryan. Ні, це не ти. Never easy being the fourth-born son. Як скажеш. Talia and Ethan. I Ітан? suppose Lord Ethan now. Це з цих, зі смошів? Asher. Ештор Exiled Катчер? to Essos, Катчер? Ешер unfortunately. Катчер? Чи як його там? Коротше, ви пам'ятаєте. Неважливо, йдемо. Ештон Катчер. О, якось так. You seem to be favoring it. Always sad to see a warrior lose a leg. I'm fine, Maestro Tengrin. Look, I'll show you. Ти диви, як лякає мене. Пісюн дурний. Rather cute little creatures, aren't they? Дуже, блін. Yes. Можна собі забрати, чи що? І нащо вони мені? Пригодяться, звісно ж. Угу. От мене завжди дивувало, звідки ті древні люди знали, які трави можуть там пригодитись, і як їх використовувати, боже. Круті чуваки були, мабуть. Не то, що ми зараз. Неважливо. Добре. Так. Показати тобі меч? Диви на мій меч, чувак! У мене крутий меч! It's a good thing you've done, bringing that back to House Forrester. Конечно. By right, that belongs to Lord Ethan now. Ага. That sword has been handed down through 50 generations of Forresters. Та пофігу вообще. Клич мого дядька, я сказав. Did your leg feel weak? Ні. Все норм. I just wanted to ask you. Ну давай. Why do the Whitehills hate the Forresters? I think it's safe to say the feeling is mutual. There's been enmity between the two houses for as long as Клас. anyone can Дякую, що remember. пояснив. I don't doubt someone killed someone, which led to more killings of someones, and then, well, here we are. Ясно. Тобто, по суті, і ви цього теж не знаєте, та? Ха-ха, невдахи. Дивились весь серіал, а я ні. І ви цього досі не знали. The Whitehills want Forrester Ironwood. Ah, they'd take it all if we'd let them, especially now with the Boltons in power, and proceed to clear-cut every last inch of it until there's nothing left, just as they've done before. Who is the new lord of House Forrester? Why, Ethan, of course. І чому ти такий At the сумний? Citadel, I swore an oath to serve whichever noble house I was assigned. Advising the late Lord Forrester was an honor. Advising Ethan, his third-born son, is challenging.
Still so much he has to learn. Yet the very fate and future of this house rests Що, in він his якийсь hands. наркоман, чи що? Which is rather frightening when you think about it. Ну, гаразд, добре. Що буде зі мною, чувак? Мені відріжуть ногу? Excellent question. Under normal circumstances, you could join Sir Royland and his men. Хто це такий? Although given the circumstances of your circumstances, it Обстоятельства твоїх обстоятельств. Клас. becomes a bit tricky, doesn't it? I suppose it will be for Lord Ethan to Ясно. decide. Lord Forrester promoted me. Та. At the Twins, I'm no longer a squire, if that matters. It might, I suppose. Але нікому цього But не I'll відомо, defer тому to Lord Ethan on this. всім срати. Чи я можу побачитись з тим пісюном? Is he here? He is, but I'm afraid he's indisposed at the moment. He prefers not to be disturbed while practicing his lute. Окей. Мені можна Can I go йти? now? I believe your leg will be fine. Only time will tell, but Клич мого дядька, я сказав. Lady Forrester. О, здорово, стара Welcome home, Garrett. якась. We're all relieved to know you survived. О, дуже дякую. My lady. Talia asked to see you. Що за талія? I heard what happened. А, це там та чувіха, що з цією, з Гарретом, там, ой, з Ітаном тим. Вроді, так? Your family... А, ти за мою сім'ю переживаєш? Я думав, ти за свою тут прийшла поплакати. Хе-хе. Лошара. I'm so sorry. Та ладно, розслабся. Одною сім'єю менше, одною більше, ні? Я жартую. Off to bed now. Hurry on. Все, спати вали. Фу. Garrett was just telling me how valiantly Lord Forrester fought to the end, even when all was lost. Так і було. I'm sure Lady Forrester would like to know. Він був героєм. He was a hero, my lady. The bravest man on the battlefield by far. Угу. Yet he Натурі. was unable to save his own son. Ну, буває, чуєш. You were with Roderick, no? I'm sure it was chaos and confusion, but if you can remember anything, I'm sure Lady Скажем, Forrester що він would like хороб to роз... know. He Бла-бла-бла. fought valiantly, my lady. Of Але. course he did. He was House Forrester's best. Але його неможливо було врятувати. This has been so incredibly difficult for us, especially the children. But I was told you were the last to see my husband alive. Ну, хто тобі це переказав? Дивіться. Всі, хто бачили, що я останнє був наодинці з цим Форестером, це ці бандити. Бандити вбили чоловіка, прийшли і сказали: «Ей, йоу, what's up, ми вбили твого чоловіка, і з ним був ще один штрих. Просто знай, бувай». Логічно, ні? I know it may be difficult to remember, but if I may ask, was there anything he said? Any last words before he passed? If you can remember. Ну це взагалі було призначено моєму дядькові, ні? It would mean so much. Ладно, to the розкажу family. вже. He mentioned something about the North Grove. Ага. The North Grove? Угу. What of it? He said, the North Grove must never be lost. The North Grove. Interesting. О, ні! I see. Яка You have таємниця! the Forrester's sword. Боже, це якесь таке очевидне речення, типу, щось там не має бути захоплене, або загинуто, або знищене. Дякую, що він нам це сказав. Ми цього би не здогадалися. Дякуєм. Клас, заради цього він вмер. Круто. This belongs with Ethan now. Та, і He's можете the відрізати lord собі of the яйця. house. Тобто, щось там Thank придумайте. you, Garrett. На здоров'я. My lady. It demands a response. It's too dangerous, especially now. Це хто такий? Time to prove our strength. I'll be sure it's given to Ethan. Ага, добре. Пакеда. Duncan, Це хто? this was А, це our мій land. дядько, ясно. They were Не цей our той. people. Your family. Угу. I share your outrage, Sir Royland. I do. But now is not the time to provoke the Whitehills. Not with Ramsay Snow coming to see us bend the knee. The hell with Ramsay Snow, the bastard. Garrett, you understand what this means. You killed a Bolton, and Ramsay Snow will want his retribution. Що ти мелиш? Кого я вбив? Ну добре, вбив і що? We're the ones that should be demanding retribution. They attacked Коротше, вони на мене They'll напали, say мені that пофіг. we're keeping the peace in the name of House Bolton. It's an argument you cannot win. We have No. to be smart. Ramsay Snow will be here within the week. And what would you have us do? Nothing.
I would have us use our heads while they're still attached to our shoulders. Garrett has lost as much as anyone else within these walls. Maybe you can talk some sense into your uncle. Garrett's suffered enough already. You ask too much of the boy. He deserves to be heard. It was his family they killed. Я сказав вообще таку саму очевидну річ. Нам треба бути вести себе розумно, не? My uncle's right. We need to be smart. Smart. Eddard Stark was smart. And look where that got him. So, what's to be done? Ultimately, it will be for Lord Ethan to decide. He's just a boy who can barely hold a sword. He knows nothing of how to lead men. He is the lord of this house, and he needs our help. It's bad enough the Boltons would have us bend the knee and swear fealty. But now, this will accuse you of murder, and us of protecting you. О, Боже. The boy was just defending himself. Та, до речі, але пофігу. I'm not faulting him for what he did. Я знаю, що ти не виниш мене. I'd have done the same, as any man would. It wasn't murder. It was justice. Not in their eyes. It's just the excuse Ramsay Snow would need to put us to the torch and kill us all. I'd like to see them try. I'm afraid it's a risk we cannot take, which is why you cannot stay. То ти мене типа виганяєш? Duncan, the boy has suffered enough. Ладно, і куди мені йти, чувак? Where would I go? The one place beyond the reach of even House Bolton. You're sending him to the wall. The boy's done nothing wrong. Not in the eyes of the Boltons. I'm afraid it's the only solution. Преступник? Тобто стіна це якийсь ніби як каторга для злочинців? Я правильно зрозумів? Я просто ж ніколи цього не... ви шарите. Ну, добре, Вася. Especially now, when the house is so vulnerable. Я скажу... Дядя, ти чо, Вася, гониш? I'm not a criminal. There'd be nothing we could do to protect you. To stay would bring destruction upon us all. I know that's not what you want. I know it's difficult to understand. But you must think of the house. Ну, добре. I won't put others at risk. Я йду на стіну. I'll go. I know it doesn't seem fair, but it is what's best. Ну що, ама кримінал, що-то замутим там, ёпта. Познайомимося з місцевими авторитетами. You have my horse, and I'll see you have plenty of food. But we haven't much time. The White Hills will come looking for you. Чуєш, чувак, я тобі ще мав передати дещо, алло? Алло! Стояти! Послання тобі маю передати! Красава! Я йому ніякого послання не передав, він свалив як мудак. Ваще зачат! Що ж, ми сідаємо на коня. У мене немає ноги. Ну-ну. Просто 10 секунд. Ну, подумаєш. Ладно, я все розумію, я шарю, я би так само зробив, насправді, може. Lord Forrester would be proud that you're putting the interests of the house ahead of your own. Many of Lord Forrester's best men have volunteered for the war. His own great uncle was a ranger with the Night's Watch. I'll do what's best. Коротше, неси, я замучив все як добре, але тебе тепер ненавиджу, йди нахрен, мудак кончений. Поняв? Ага. До сраки тебе. I've been waiting for the right moment to tell you. Ти лох. Ти мудак. Forrester asked me to give you a message. He said, the North Grove can never be lost. Sorry, you caught me by surprise. В натурі! Вася, що це за лажа? В натурі. Що це за северна роща? Тобі краще не знати це. Most don't even know it exists. They think it's just a myth made up by wildlings and fools, and it's better kept that way. А насправді це бордель, в якому розливають кокаїн по венах і трахаються з слонами. You haven't told anyone else, have you? Упс, я вже всім сказав. This is important, Garrett. Я сказав, Вася, леді Форестер. Maestro Tenguin overheard.
I appreciate your honesty. But Lord Forrester's message was not meant for their ears. Ну то вбий їх, чувак, ти I'll що ти speak шкода. with Lady Forrester, and I'll deal with the Maester. He's the last person I would trust with this information. Which is why, from this day forward, this must be our secret. Soon, I may need your help. But I can't say anything more just yet. Just know the North Grove may very well be vital to the future of this house. Тільки що коня так дригало класно, так... Don't breathe a word of it to anyone at the wall. Та-та. Become a ranger if you can. It will help. Ну-ну. Я буду найкращим сталкером. Досліджу ту локацію так, Вася, вдоль і впоперек. Чувак, я найду для тебе класну інфу, хоч ти й мудак кончений. Iron from ice. Remember, І вам того you ж. represent House Forrester. Дякую. Your actions at the wall will reflect the honor and dignity of the house. I'll be strong. Я буду сильним! I know you will. Погнали! Покеда, пацани. Jared, wait! Почекай, хочу тебе поцямати разок в коліно, яке тебе болить. Візьми це. Воно не підкоряється гравітації, тому висить під боком. О боже, взяти амулет. Талії. У мене від нього буде краща талія. Дякую. Можеш піти нахрін. І це була друга серія Гри престолів від Падона. Підписуйтесь, якщо ще не підписалися. Ставте лайки, якщо ще не поставили цього лайка. Додивіться цей ролик, який нічого не означає. Ethan? Добре, додивіться його. Але в наступній серії. До зустрічі. З вами був Падон. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення, до завтра.